Не можна відмовлятися від існуючих уже так інструментів для того, аби протоколювати фактично незаконну діяльність Росії на цих територіях. Звичайно, ОБСЄ... Но, ми можемо вот, моніторингову місію, которая, ОБСЄ, яка попадет на територію Врімна окупірованого Криба бути увереною, що вони будуть об'єктивними? Звичайно, що не можемо. Ми не можемо бути навіть впевненими в тому, що. Те, що вони моніторять зараз на території Донбасу, так що воно відповідає дійсності, оскільки було величезна кількість випадків, коли їхні дані абсолютно були протилежними до того, що казали українські військові чи українська розвідка. Так однак, незважаючи на це. Позиція ОБСЄ і їхня наявність вона додає якоїсь ваги, скажімо, Україні так в її міжнародних перемовинах. Взагалі, якщо говорити про ОБСЄ, можемо сказати, що це дуже неоднозначна структура, яка створилася фактично. З відсутністю якихось інструментів впливу, окрім просто їхніх записників, камер та іншої інформації, якою вони можуть впливати на процес, але ж насправді якогось глобального впливу вони не роблять. Якщо подивитися на історію діяльності цієї інституції, то єдиним успішним своїм заходом, якщо я не помиляюсь, вони вважають спостереження в Криму, коли була окупація саме наших територій, тобто вони сказали, що вони виконали виконали свою функцію, оскільки все було запротокольовано і вони дали там з. Звіти передали, тобто вони її успішно завершили. Всі інші місії, які вони робили. Або не закінчувалися, або переносилися, або тривають далі в замороженому форматі, і, і не завершуються. Однак маємо розуміти, що рано чи пізно судний день для Росії прийде обов'язково. І ось всі ті речі, які будуть документовані не тільки українцями, але й нашими партнерами із заходу, так і з інших держав, якщо вони будуть на користь України, це буде додатковим інструментом для нашої держави, для того аби відстоювати інтереси наші, і для того, аби російська сторона рано чи пізно понесла відповідальність за ті дії яку вона здійснює на території України?